Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та український журналіст Ігор Швець. Продовжуємо знімати про молодіжні неформальні спортивні рухи Чернівецької області, які, на превеликий жаль, поза зоною уваги та контролю влади обласної, місцевої влади та правоохоронних органів. Зараз я знімаю в Яру міста Сокиряни. Місце збору неформалів. Місце збору неформальних молодіжних груп, які не контролюються від слова взагалі. Нічого немає проти цих хлопців та, напевно, дівчат. Але, що у них в головах, невідомо нікому. І вони поза контролем. Ось надпис, який заставляє мене задуматися. Такі надписи в обласних центрах України, такі надписи навіть в великих містах Росії. Москва, Петербург і інших обласних центрах, особливо місто Казань в Республіці Татарстан. І такий надпис у нас в місті Сокиряни. Просто задумаємося, що б це значило. Може, хтось підкаже? Не перший надпис в Сокирянському Яру, який я бачу. АК-47. Йдемо далі. Ще один напис. Буквально через декілька метрів. Такі надписи по всьому Сокирянському Яру. Що я вам скажу? Питання молоді зараз як ніколи важливо. Питання того, що у них в головах зараз під час війни, не просто важливе, а архіважливе. Колись, на початку, коли українська держава починала своє становлення, ще по старій звичці українська міліція, яка пішла з радянської, пильно збирала інформацію про молодіжні, неформальні групи, серед яких було дуже багато кримінальних, і великий кримінал мав вплив, готуючи з малих хлопців та дівчат собі заміну кримінальну. Зараз проросійська агентура, як кажуть москалі, внідряє корні на Буковині серед молоді. І не внідряє, а вже внедрило ЧВК «Рідан», бійки в обласному центрі Чернівці та в обласних центрах на Україні. Місто Сокиряни Чернівецької області, Яр. Неформальні групи молоді. Хто вони такі? Що у них в голові? Що вони думають робити? Хто за цим стоїть? З вами був український історик Ігор Швець та журналіст. І надпис в Сокирянському Яру.